Близько 100 карантинних порушень. Цими вихідними правоохоронці провели майже 130 рейдів та перевірили понад 560 об'єктів. У регіоні на порушників карантинних вимог загалом було складено 92 адміністративні протоколи. Зазначу, що від переходу Одещини до червоної карантинної зони поліцейські приділяють посилену увагу дотриманню правил пасажирських перевезень та прийому відвідувачів у закладах громадського харчування і торговельних центрах. Зокрема, стежить за наявністю засобів індивідуального захисту, дотриманням соціальної дистанції, сертифікатів про вакцинацію чи інших відповідних документів. Нагадаю, що за порушення правил карантину передбачено штраф розміром від 17 тисяч гривень для фізичних осіб та від 34 для юридичних.